Ви ніколи не замислювалися, чому ми дивимося на ті самі речі, але бачимо їх абсолютно по-різному? Чому для нас, українців, вийти на протест проти нашої влади це базовий інстинкт виживання? А для нашого сусіда східного це просто незбагненний жах, перед яким вони готові покірно йти на забій в чужу країну. Нас століттями годували міфом про те, що ми просто говоримо різними, але так би мовити, братніми діалектами. Але правда набагато страшніша. Ми не просто говоримо різними мовами. Ми буквально мислимо в абсолютно протилежних вимірах реальності. Мова це не просто набір літер і звуків, які ми колись там вивчили в школі чи, можливо, від наших батьків. Це базова операційна система, яка програмує наш з вами мозок, ваші реакції та вашу суспільну поведінку ще буквально з раннього дитинства. Сьогодні ми не будемо згадувати ті банальні, заїджені вже всім відомі приклади, які ви і так чули сотні разів або від мене, або до мене. Ми підемо буквально в саму глибину. Ми проведемо жорсткий, безкомпромісний лінгвістичний розтин російської ідентичності. Я покажу вам те, чого буквально панічно бояться їхні ідеологи. Я покажу вам слова пастки. Це терміни, які звучать нібито дуже схоже, але мають настільки полярний, буквально протилежний зміст, що від усвідомлення цього стає по-справжньому моторошно. Ви побачите, як звичайні повсякденні слова можуть знімати з людини відповідальність, виправдовувати найважчі злочини та кодувати рабство буквально на генетичному рівні. Ми розберемо на молекули, як саме російська граматика і лексика століттями створювала з них ідеальну слухняну біомасу. Тоді як українська мова формувала спільноту вільних людей, які органічно не переносять диктатури. Готові зазирнути в цю ментальну прірву, яка розділяє нас назавжди. Тоді пересібніть паски. Але перед тим, як ми остаточно зламаємо цей імперський код, зробіть одну надзвичайно просту дію. Просто зараз поставте вподобайку цьому відео. Це критично важливо, щоб алгоритми Ютубу просували правду в тренди, а не ховали її. Підпишіться на канал Контури Історії, якщо ви ще досі чомусь не з нами. А якщо ви хочете, щоб такі масштабні розслідування виходили все частіше і частіше, ставайте спонсором каналу або підтримайте нас разовим донатом на Монобанку чи Приват24. Всі актуальні QR-коди є зараз у вас на екрані. Не поскупіться гривнею в підтримку україномовного контенту та, власне, україномовного каналу. Всі посилання також та реквізити банків ви зможете додатково знайти в описі даного відео та в першому закріпленому коментарі. Мене звати Назар, і ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Почнемо з найголовнішого, з того фундаменту, на якому взагалі будується будь-яке суспільство. Як ми взаємодіємо зі світом, з владою і чому між нами така гігантська прірва у сприйнятті свободи? Звідки береться оця їхня сліпа, буквально просто рабська покора і наша постійна жага до справедливості, яка виливається в майдани та революції? Відповідь лежить у двох базових словах, які ми використовуємо щодня, навіть не замислюючись над їхнім істинним значенням. Українці будують державу, саме державу. Росіяни живуть у государстві. Здавалося, що тут такого? Нібито просто синоніми в різних мовах. Правда ж? На перший погляд так може видатися. А от, власне, і ні. Давайте розкопаємо етимологію, і ви побачите, як ці два слова формують абсолютно різний тип мислення. Слово держава походить від нашого питомого дієслова держати. Хто саме тримає цю державу? Люди, громадяни. Держава в українському глибинному розумінні – це суспільний договір. Це конструкція, яку вільні люди тримають разом своїми власними зусиллями. Якщо ця конструкція хитається, ми її що зробимо? Підпираємо. Ми йдемо у волонтери, ми донатимо. Нагадую за донат на розвиток каналу. Ми беремо зброю і йдемо на фронт. Тому що це є наша держава. Ми її тримаємо на своїх власних плечах.
І якщо той, кого ми найняли керувати цією державою, не справляється або починає узурпувати владу, ми його просто беремо і скидаємо. Тому що менеджер ніколи не диктуватиме умови власника. А тепер подивіться на російське государство. Відчуваєте оцей корінь, ну, який є, власне, в слові государство? Воно походить від слова государ, тобто господар, пан, власник, якщо перекладати на українську мову. У самій назві їхньої країни намертво зашифровано те, що ця територія, всі ці їхні ресурси, і найголовніше, люди, які проживають на цій території, це чиясь приватна власність. Росіянин психологічно, буквально на рівні своєї мовної підкірки, просто не може сприймати государство як щось своє. Він там не є власником. Він там лише орендар, тимчасовий мешканець або ще гірше, просто інвентар. Біологічний ресурс, який повністю належить царю, генсеку чи якомусь там президенту. Саме тому в них фізично і ментально неможливий майдан. Інвентар не може бунтувати проти свого господаря. Стілець не висуває вимог столяру. Коли їх пакують в автозаки, вони не чинять опору, бо їхній мовний код каже їм: ти тут ніхто, це територія государя. І ця рабська матриця закріплюється ще глибше на рівні самоідентифікації. В Україні ми з вами маємо громадян. Це слово походить від слова громада, об'єднання вільних людей зі спільними інтересами та метою. Бути громадянином в Україні означає мати свій голос у цій громаді, мати невід'ємні права і, звичайно, що обов'язки перед своїми сусідами. Це про горизонтальні зв'язки, про взаємодопомогу та, власне, суб'єктність. А хто такий російський гражданин? Це слово взагалі не має нічого спільного з правами. Це мертва калька з церковнослов'янського слова гражданин, що первісно означало просто жителя града, тобто просто людину, яка живе за парканом там, у місті, яке належить сюзерену. Відчуваєте цю катастрофічну різницю? Ми, українці, об'єднані спільною відповідальністю за свою громаду. А вони, в свою чергу, об'єднані спільним парканом і наглядачем з палицею. Для російського гражданина державний апарат – це просто каральна машина, якої треба боятися, якій треба підкорятися і від якої треба триматися якомога далі. Коли ви усвідомлюєте цю різницю, держава як спільна справа проти государства, як панської власності, вам стає абсолютно зрозуміло, чому вони так люто нас ненавидять. Наш український словник руйнує їхню рабську парадигму. Ми самим фактом свого існування показуємо їм, що можна жити без царя. До речі, саме тому ми з вами маємо обов'язково довести до кінця справу з нашою електронною петицією про перейменування сучасної Росії на Московію. Нам потрібно повертати справжні історичні сенси на свої місця. Вони не мають права привласнювати нашу з вами історію, і вони не мають жодного права називатися Руссю. Їхня історична сутність – це улус, де є недоторканний господар і є абсолютно безмовні піддані. А як ця безмовність закріплюється в повсякденному житті? Чому їм так легко брехати в очі з екранів телевізорів? А вони в це свято вірять. Переходимо до наступного блоку – матриці правди. Ви, напевно, сотні разів чули від росіян цю абсолютно, буквально шизофренічну, але базову для них фразу «всієї правди ми ніколи не узнаємо». Або ж «у кожного своя правда». Подумайте над цим. Як взагалі можна жити з таким світоглядом? Коли факти лежать на поверхні, коли злочин є очевидний, а вони кажуть «ну правда ж, у кожного своя». Відповідь, знову ж таки, схована в їхньому семантичному апараті, у тому, як їхня мова формує саме поняття їхньої реальності.
В українській мові є одне фундаментальне, неподільне поняття правда. Воно походить від слів право, правильно. Ти або на боці правди, або ти брешеш. Усе просто і чітко, як військовий сталевий статут. А що відбувається в російській мові? Там відбувається примусове, штучне роздвоєння реальності. У них є окремо правда і окремо істина. Що таке істина? У їхній ментальній матриці це щось сакральне, високе, просто божественне, недосяжне для простої людини. Це те, що знає лише цар, генсек, Бог чи кремлівський телевізор. А от правда в їхній мові це щось мінливе, побутове, дрібне, ну і суб'єктивне. Тому для росіянина правд може бути стільки ж, скільки людей є навколо нього. Це ідеальна, просто геніальна, сконструйована лінгвістична пастка. Вона дає їм абсолютну індульгенцію на те, щоб не шукати жодних фактів, не аналізувати і просто не думати. За них усе вже вирішено, або за них хтось це мусить вирішити. Бо істина все, все одно є у царя, а їхня побутова правда ні на що взагалі не впливає. Звідси ж, власне, береться їхнє знамените «моя хата з краю», тільки навпаки, у найгіршому сенсі цього слова. Їхня мовна матриця виховує суспільство, якому можна промивати мізки з телевізора 24 години на добу, бо вона завжди, заздалегідь зможе переконати цього росіянина, що об'єктивної реальності просто не існує. Але давайте подивимося глибше, власне, на те, як людина оцінює власні вчинки, як працює її внутрішній моральний компас. В українській мові ми маємо розкішне, глибоке слово сумління. Давайте розберемо його по будовах. Сумніння, тобто співмислення із самим собою. Твоє сумління – це твоя розмова з власним совісним я. Це твоя особиста, невідчуджувана відповідальність перед власною душею за кожну дію. Ніхто не може звільнити тебе від цього внутрішнього суду. А що має натомість росіянин? Він має совість від слова совість, тобто спільна вість, спільне знання колективу. У російській ментальності мораль ніколи не була чимось особистим. Вона завжди виноситься назовні на суд натовпу, партії, колективу чи руського міра. Якщо колектив, телевізор чи їхній оцей цар сказали, що сусіди – це вороги і їх треба вбивати, значить совість абсолютно чиста, адже так роблять усі. У їхньому мовному коді немає механізму персональної моральної відповідальності, є лише колективний інстинкт стада чи зграї. Саме тому вони такі зручні для будь-якого диктатора. Їхня мова знімає з них тягар індивідуального вибору. І саме тому ми з вами від них сильно відрізняємося. Наша мова вчить нас думати своєю власною головою, спиратися на власне мислення, і власне сумління, і триматися разом як рівні громадяни, а не як безмовна маса. Ми з вами продовжуємо цей глибокий розтин імперського коду. Далі ми зазирнемо в те, як вони сприймають світ, простір і саму війну, яка стала для них вже другою природою. Переходимо з вами до наступного блоку. Але перед тим, як власне до цього наступного блоку ми перейдемо, хочу звернутися до вас з проханням підтримки. Підтримати наш канал фінансово, оскільки саме завдяки вам він має можливість ще досі існувати, масштабуватися, розвиватися. Зараз є нагальна потреба в техніці, в освітленні, в оздобленні, і багатьох речах. Тому зараз всі актуальні реквізити будуть у вас продубльовані на екрані. В вигляді QR-кодів також будуть продубльовані в описі даного відео. Маєте можливість, маєте бажання, долучайтеся до підтримки донатом розвитку українського каналу. Також хочу подякувати всім тим, хто вже долучається до підтримки нас, відповідності мене як автора, нашої всієї команди. Вам за це справді величезна вдячність. Ви зараз можете їх побачити в себе на екрані. Велике дякую від лиця всієї нашої команди та мене як автора даного каналу особисто.
Ми підходимо до найстрашнішого, найбільш одіозного концепту їхнього так званого руського міра. Ви ніколи не замислювалися, чому вони несуть усюди смерть, руйнування і хаос, куди би вони не подались. Але при цьому щиро, буквально фанатично вірять, що несуть якесь вище благо. Чому для них знищити місто до фундаменту це врятувати його? Відповідь знову зашита на рівні їхньої мови. В цій лінгвістичній мутації, яка не має аналогів у жодній цивілізованій мові світу. В українській мові, як і в будь-якій нормальній європейській мові, є чітке розділення понять. У нас є світ як планета, всесвіт як люди від слова світло, і є мир як стан спокою, відсутність війни, якоїсь загрози та зовнішньої, ну і загальна згода між людьми. Два абсолютно різні слова для двох абсолютно також різних речей. А тепер подивіться на російську мову. У них є одне єдине слово мир. Воно позначає і планету, і людство, і сільську громаду, і саму відсутність війни. Коли простий росіянин чує гасло «Руський мір», його мозок на підсвідомому рівні, мовному також рівні, зчитує це зовсім не так, як ми з вами це можемо считати. Для нього це означає одночасно і російський всесвіт, і російська відсутність війни. Вони вбивають мирних людей, стирають з лиця землі наші міста, але їхній власний мовний код кричить їм у голову, що вони несуть якийсь там вигаданий мир. У них просто немає іншого слова для позначення навколишнього середовища. Їхній світ закінчується рівно там, де закінчується влада їхнього диктатора. Усе, що за цими межами для них ворожий хаос, який треба підкорити. Ну, щоб, власне кажучи, туди принести мир в нашому, за це розумінні. А як російська мова ставиться до людської волі та свободи? Це взагалі окрема драма. Я думаю, тут мало що є пояснювати, але все ж таки давайте розберемося. В українській мові слово воля має два нерозривні, глибокі між собою значення. Це і є, це, власне кажучи, є одночасно і політична свобода, право бути вільним господарем на своїй землі, право обирати владу. І це, в таку ж саму чергу, внутрішня сила характеру мати волю до боротьби, волю до перемоги. Для нас свобода неможлива без сили духу, тобто вони в симбіозі між собою існують. А що ми бачимо в російській мові? У них свобода і воля розведені на протилежні полюси. Їхнє слово свобода походить від старослов'янського слобода. Так колись називали поселення, якому пан тимчасово дарував якийсь певний привілей, зокрема, не платити податки, так би мовити, бути свобідним. Тобто свобода в російській ментальності це не природне право людини, це просто подачка з панського стола, якісь там недоїдки, які їм скидають. Її дали сьогодні, а завтра господар може забрати її назад. А от слово воля в російській мові має виразно негативний, деструктивний відтінок. Це сваволіє, це розбій, це анархія, це щось небезпечне, що буквально треба негайно придушити. Вільна людина для їхнього мовного коду це не громадянин, це бунтівник, бандит, якого треба загнати назад у стіло. І саме з цього виростає їхнє ставлення до чужого майна, життя та простору. Зверніть увагу на те, як вони описують загарбання. У них немає поняття цивілізованого розвитку чи чесного обміну. Їхня мова побудована на трофеях і підкоренні. Навіть найпростіші життєві процеси у них описуються через деструкцію. Вони не створюють, вони осваюють або завойовують. Перепрошую за мою російську, мусите потерпіти. Українська мова вчить нас господарювати, плекати, оберігати своє. Російська мова наскрізь просякнута безгосподарністю. Тобто в них немає отого, як в нас є господаря в своїй хаті, в своїй оселі, і так далі, і так далі. І звичайно, що вона в них просякнута отим їхнім фаталізмом, тим шаленим.
Так получилось. Не мы такие, жизнь такая. На все воля Божя. Їхня мова позбавляє людину будь-якого інструменту впливати на своє власне життя, перетворюючи її просто на фаталістичного спостерігача чужого насильства. Вона вчить підкорятися обставинам, а не змінювати їх. І саме тому вони приречені відтворювати цей цикл руйнації століття за століттям, куди б вони не пішли, куди б вони не подалися. Вони не вміють будувати нічого, крім бараків і таборів, бо їхня мовна матриця просто не містить будівельних блоків для вільного творчого суспільства. Ми розібрали це на рівні держав, правди та простору. Але як ця матриця впроваджується в голови з найменшого віку? Як вони виховують собі подібне? Переходимо до наступного блоку нашого розслідування, того, як вони лякають і ламають дітей буквально ще в колисці. Я просто переконаний, що більшість із вас задавалася колись питанням: гаразд, зараз сучасні росіяни вони є такі, які є. Хтось ще з них жив за совка, так, дуже велика кількість там народилася, дітьми ставала там. Зараз народжується нове покоління. Як же ж, от, власне, ця вся імперська матриця передається з покоління в покоління? Поставте якийсь плюсик, ну, напишіть, що, можливо, ви зі мною згідні, та, що ви от задавались таким питанням в коментарях під цим відео. Як цей мовний вірус інсталюється в дитячі голови так, що вже доросла людина ніколи не здатна вирватися з цих ланцюгів? Просто придивіться до того, якими словами ми описуємо процеси, пов'язані з ростом і вихованням дитини. Ми, українці, своїх дітей виховуємо. Давайте розберемо цей корінь. Він походить від слова ховати, тобто оберігати, переховувати, захищати від лиха. Суть українського виховання здавна полягала в тому, щоб створити для дитини безпечний простір, вберегти її від жорстокості зовнішнього світу, поки вона не зміцніє, сама не усвідомить власне своє я і не буде готова стати вільною самостійною постаттю. Виховання в нас це глибоко духовний процес плекання особистості, де поважають внутрішній світ дитини. А що натомість роблять вони? Вони своїх дітей воспитують. Послухайте цей корінь. Питать, тобто годувати, відгодовувати. Ну і, звичайно, в них є ще одне значення. Я сподіваюся, що це до дітей не має відношення. Ну, але питать додатково, якщо перекладати на українську, це, власне, катувати. Буквальне значення їхнього слова це скормити, вигодувати худобу чи робочу силу. Ну, тобто, якщо так абстрагувати і забрати моральні цінності, тобто просто дивитися на корінь слів і, власне, саму етимологію, воно так і є. Ви що питаєте корову їхню, допустимо, що ребенка, в них це, в принципі, якщо дивитися з тваринної точки зору, це одні й ті самі речі, але все ж таки ми люди, тобто в нас є якась соціальна складова і так далі, і так далі. Тобто значення для слова, якщо брати виховання дитини, можна було, я думаю, ви зі мною погодитеся, все ж таки придумати якийсь трошки інакше. Це абсолютно тваринний, утилітарний, прагматичний підхід. Нагодувати тіло, накачати його потрібними ідеологічними штампами, щоб воно стало зручним ресурсом для держави, для важкої праці на заводі чи для бездумного м'ясного штурму. Ніякої духовної чи якоїсь там, можливо, психологічної свободи, тут лінгвістично, навіть ніким і близько не передбачалось. Ну а для чого? І зверніть увагу, як саме вони воспитують своїх дітей. Подивіться на їхнє ставлення до процесу навчання та дисципліни. В українській мові ми маємо чітке розмежування. Ми дитину навчаємо, тобто передаємо їй знання, розширюємо її кругозір. От яке гарне українське слово «кругозір». Напишіть в коментарях аналог із запорєбріка. І якщо дитина чинить щось погане, ми її за це караємо, за якийсь певний проступок, за порушення правил суспільного співжиття. А що зашито в їхній мові? У них досі намертво живе слово «наказать». Вдумайтеся в цей жахливий семантичний вузол.
Наказ це і є військове розпорядження і водночас покарання за непослух. У їхній мовній матриці сам процес навчання, передачі авторитету чи якоїсь інформації є нерозривно, просто намертво пов'язаний із насильством, примусом і жорстокістю. Тебе б'ють, отже, тебе вчать. Тебе ламають через коліно, отже, виховують. Б'є, значить, любить. Б'є, кріпкіше буде. Кріпчає, якби дитина. Весь цей середньовічний пострадянський жах настільки глибоко прошитий у їхньому мовному коді, що вони сприймають тиранство як вияв турботи. Ну, б'єт, значить, любить. Їхня мова виховує покоління за поколінням людей, які щиро переконані, що без сильної руки, без батога і наглядача вони просто не виживуть. І фінальний штрих цього рабського виховання поняття обов'язку. Українці говорять про обов'язок перед своєю громадою, перед своєю родиною, свідомий вибір вільної людини. А що говорять вони? Вони говорять про долг. А долг це боргова яма, це кабала, з якої неможливо вирватися. Ти народився, і ти вже за замовчуванням винен державі своє життя. Вони просто не вміють жити в горизонтальних зв'язках, бо їхнє слово не передбачає ніякої рівності. Вони або пан, який дає наказ і наказувати, або безсловесний боржник, якого воспитують шляхом годівлі та примусу. Ось чому будь-які розмови про демократію для них це просто порожній звук, який от ви видали, і він кудись в простір пішов і просто розчинився. І їхня операційна система просто не має відповідних файлів, щоб це все збагнути. Коли ви спокійно, без емоцій, аналізуєте всі ці слова, усю цю семантичну прірву, ви починаєте чітко розуміти, між нами і ними не просто географічний кордон. Між нами лежить глибока еволюційна прірва світогляд. Вони побудували мову, де людина це ніколи не суб'єкт, а завжди лише безсловесний об'єкт. От візьміть сам росіянин, тобто кого, чого ж належить. Зверніть увагу на їхній синтаксис, на те, як вони будують речі. Українець каже з повною відповідальністю: я вирішив, я зробив, я відповідаю. А що каже росіянин? Мною было принято решение. Так исторически сложилось. Как то само получилось? Їхня мова на рівні граматики всіляко допомагає їм зняти із себе будь-яку відповідальність за своє власне життя, за свою країну і за своє майбутнє. Це просто ідеальна, бездоганна мова підданих, якими легко керувати, яких легко заганяти в стіло, як худобу, і яких так само легко відправляти на безглузді місні штурми. Українська мова це протилежність цьому всьому. Це мова вільних суб'єктів, це мова людей, які діють, які беруть персональну відповідальність за свою громаду, за свою державу, які керуються власним сумлінням, а не якимось якимось сліпим наказом згори. От він прийшов, і ми всі сліпо це виконуємо, чи якогось телевізійної пропаганди. Що хтось досі дивиться телевізор. Я вас особисто закликаю дивитися YouTube канал Контури історії і відмовлятися від перегляду зомбоящика у вигляді телебачення. І саме тому кожного разу, коли ви свідомо відмовляєтеся від російської мови на користь української, ви робите набагато більше, ніж просто змінюєте словник. Ви повністю перепрограмовуєте свій мозок із психології приниженого раба на психологію творця і господаря своєї землі. Ви повертаєте собі втрачену суб'єктність. Напишіть у коментарях нижче під цим відео, який саме із цих мовних прикладів вразив вас, можливо, найбільше. Можливо, ви помітили ще якісь слова-пастки. Давайте обговоримо це все з вами в коментарях. Я читаю всі коментарі і стараюсь на всі відповідати, щоб наші обговорення допомагали просувати український контент.
Якщо ви ще чомусь не підписані на канал Контури Історії, зробіть це буквально просто зараз. Ставте вподобайку цьому відео. До речі, коли ви підписуєтесь на канал, вибирайте, натискайте на дзвіночок, всі якби сповіщення, щоб ви отримували. Таким чином, YouTube вам буде надсилати сповіщення про всі наступні випуски, все, що відбувається на нашому каналі. Ви таким чином будете, по-перше, на нас підписані, по-друге, ви нас не загубите, ну і не загубите сповіщення про те відео, яке вас буде цікавити, можливо, найбільше наступного разу. Також діліться цим відео з друзями і з тими, хто досі каже, яка різниця. Підтримайте канал донатом фінансовим, справді на це є велика потреба, або ставайте спонсором на Патреоні. До речі, на Патреоні є понад 100 чи 150 відео. Ну, зараз же вони ексклюзивні, унікальні, бо їх немає на Ютубі. Нам довелося з інакшого мого каналу видалити їх з Ютубу. Ось вони зараз є на Патреоні. Там є багато безкоштовного матеріалу, там також підтримати канал можна від $2 на місяць, ну, тобто теж там не космічні суми. Переходьте на Patreon, ставайте нашими патронами. Або тут через YouTube. Тут через YouTube від 30 гривень на місяць ви долучаєтеся до співавторства кожного наступного відео, яке тут буде виходити, ну і також отримаєте доступ до закритого матеріалу, виключно для спонсорів контурів історії. Це ваш прямий інвестиційний внесок у руйнацію оцих всіх імперських міфів. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу. Говоріть українською, мисліть як вільні люди, бережіть себе. Побачимося в наступному відео, в наступному етері і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.